Вітаю вас. Триває вечірній ефір на телеканалі Миколаїв, і я представляю гостя нашої студії. Сьогодні до нас завітав голова Миколаївської обласної ради Володимир Луста. Вечір. Вітаю вас. І шановним нашим телеглядачам хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі. І якщо у вас є запитання до нашого гостя, ви можете поставити їх за телефоном, який буде час від часу з'являтися на екрані. Отже, телефонуйте Володимиру Вікторовичу. Завершує свою каденцію, роботу, свою обласна рада цього скликання. Досить непростими видались останні два роки, враховуючи ситуацію в країні. В непростих умовах довелося працювати депутатам. Змінилось три керівники депутатського корпусу, три голови обласної ради. Як взагалі ви можете оцінити роботу цієї каденції, цього депутатського корпусу? Ну так би підбити якісь підсумки, бо вже час, вже в нас вибори цього тижня. Ну, да. Ще раз добрий вечір всім. Знаєте, насправді не тому, що це Миколаївська обласна рада, а тому, що це наша держава. І так от сталося, що ми зараз, я думаю, абсолютна більшість жителів України ділять останні події на період до і після. І дійсно, це була одна рада до того, як стався Майдан. Зовсім інша вона була зразу після Майдану. Я думаю, що під кінець своєї каденції зараз Рада знову ж таки повноцінна, абсолютно працюють всі комісії, і ми повернулися до того звичного графіку роботи. І найголовніше не стільки звичного, скільки того, що депутати відчувають свою відповідальність і нормально допрацьовують. За цей період трошки змінився склад. У нас було 96 депутатів, зараз 92. Три депутати, тому що вони померли. До речі, сім депутатів обласної ради були в свій час, вже за двоє виборів, обрані депутатами Верховної Ради. Але цей основний кістяк залишився, і я просто хочу сказати, що незважаючи на різні виклики, які були за період цієї каденції, вона розпочалася 31 жовтня 2010 року, я думаю, що депутатський корпус сміливо може сказати, що виконав свою задачу. Відбулася 31 сесія. Розглянуто було більше ніж 750 сесійних питань, працювали 10 постійних профільних комісій, більше 8 тисяч таких питань було розглянуто за цей весь період з профільними комісіями, з них 7,5 тисяч виносилось на розгляд сесії. Тобто продуктивність досить велика, 450 програм було винесено взагалі на розгляд і контролювалось депутатами, з них майже половина було знята з контролю, оскільки вони були виконані, і майже половина було прийнято нових, які ми теж передаємо вже слідуючому складу обласної ради, Миколаївської обласної ради, який прийде через тиждень-два. Володимир Вікторович, коли ви очолили обласну раду от в останні півроку, це такий завершальний етап її роботи, ну, мабуть, не кожен би погодився на такий крок, адже, мабуть, вам доводилось відповідати і за те, що не ви почали, за якісь вчинки ваших попередників. Чому, чим ви керувались, коли ви погодились на це? Таке короткочасне головування і така відповідальність? Ну, давайте так. За вчинки попередників я не відповідав, за їхні вчинки. А за те, що було і до, і після, я не думаю, що це була особиста відповідальність. Я думаю, що головне, що вдалося, це те, що ми все-таки зосередили роботу депутатів на те, щоб всі програми, які приймались, вони, по-перше, виконувались, по-друге, вони контролювалися депутатським корпусом. А деякі речі, які ми розуміли, що вони поміняли свій зміст, і треба було від них відмовитись, ми знайшли силу і собі таку, будемо казати, більш психологічно, морально, і відмовлялися від них. Щось ми поправляли, щось ми змінювали. Все відбувалося в дискусіях, інколи дуже непростих. Тим більше, що я хочу сказати, що сьогодні, на сьогоднішній день в Раді працює дві депутатські фракції, три депутатські групи. От з них це вони об'єднують 57 депутатів і з 92. І тому інколи навіть там внутріпартійна дисципліна вона превалює над рішеннями депутатів. Але все ж нам вдавалося разом із нашою виконавчою владою, з керівниками обласної державної адміністрації, зараз керівництвом, приймати якісь рішення і знаходити той консенсус, який був необхідний для громади Миколаївської області. Добре, тоді які рішення були прийняті, які, може, знакові рішення такі, найбільш важливі, які ви вважаєте найбільш важливими для життя нашої області, були прийняті саме у ці півроку, коли ви керували обласною? Ну, як на мій погляд, це все ж таки принципова позиція більшості депутатського корпусу, коли ми прийняли рішення про визнання Росії країною-агресором, а ЛНР, ДНР – те ж саме, і
Хочу сказати, що навіть на території нашої області не всі ради районні зразу приймали такі рішення. Арбузинська, Снігурівська, вони з другого разу прийняли. Але депутати обласної ради досить таки відповідальна більшість підійшла, і це була принципова позиція. І дуже важливо, тому що Миколаївська область – це південь, і ми всі розуміємо, пам'ятаємо, яким чином і в світі, і в тому числі і в Росії, взагалі дивилися, яким чином поведуть себе південні області. Друге питання, я вважаю, все ж таки, це прийняття стратегії розвитку Миколаївщини 2020, тому що це та програма, яка вже зараз дає свої результати, тому що згідно не всі області, навіть сьогодні, не всі обласні ради прийняли таку стратегію, і від того області, регіони втрачають великий фінансовий ресурс в вигляді фонду регіонального розвитку. Ми вже отримали 96 мільйонів на цей рік. Зараз прийнята програма, згідно цієї програми, вже заплановано там 110 чи 114, 114 мільйонів на слідуючий рік. Я думаю, це ще не останні гроші, які будуть виділені саме під стратегію розвитку з урядових програм. Ну, і я б сказав би, що ще одне, можливо, я більше не буду, але це найважливіше, це те, що сесія Миколаївської обласної ради прийняла рішення про децентралізацію, тобто про об'єднання територіальних громад Миколаївської області. Сьогодні це та зелена карта, той план, згідно якого, я думаю, що після виборів робота продовжиться, вона трошки зараз затихла в зв'язку з такими політичними баталіями, але я думаю, що якраз на протязі слідуючого року, не відходячи від того, тим більше я не просто думаю, я знаю, громади сьогодні співпрацюють одна з однією, і ми будемо свідками і учасниками процесу об'єднання громад і створення нових територіальних громад на території Миколаївської області. Як ви вважаєте, що це дасть громадам, їх розвитку? Чи це позитивний крок, таке об'єднання? Я абсолютно впевнений, мене не раз задавали ці питання, в тому числі і в вашій студії. Це не просто позитивний крок, це необхідний крок, це необхідне рішення. Я взагалі вважаю, що Україна дуже запізнилася з прийняттям таких рішень в цілому наша держава, тим більше, що, чесно кажучи, нам відомі декілька таких етапів і за президента Ющенка і за президента Кучми. Це вже не перша реформа, не перша децентралізація. На жаль, такі спроби вони зупинялись, тому що не було або політичної волі, не було ще якихось чинників, які б спонукали нас до цього. Наші країни, сусіди, та ж сама Польща, інші, і не тільки, до речі, бувши Східної Європи, але і Центральної Європи, Західної Європи, вже по декілька разів проводили таку реформу. Процеси децентралізації – це процеси, які характерні взагалі для розвинутого світу, і вони пішли далеко вперед. Я колись теж говорив, можу ще раз сказати, що особисто я декілька разів був в Польщі саме за обміном досвіду, яким чином там відбувалися ці процеси, і в нас зараз практично як модель, це польська модель, але не тільки Польська. Тут дуже багато країн брали, ми брали в тих країн найосновніше. Я думаю, що дуже багато речей просто з голови на ноги перевернуться, тому що зараз дуже багато речей відбувається абсолютно нелогічних в державному управлінні. Ми, по-перше, повернемося до того, що ради абсолютно стануть мати свої виконкоми, будуть ліквідовані адміністрації, будуть по-іншому йти потоки і формуватись бюджети території. Дуже багато можна говорити, але це дуже необхідний крок. Ця робота вже розпочата. Як сприймають її жителі Миколаївської області? Ви спілкуєтесь з людьми, ви їздите по районах. Чи готові наші громади вже до цього? По-перше, коли ми приймали план об'єднання громад, то тоді дуже бурхливо це все відбувалося, і ми навіть не знали, чесно кажучи, як це вдасться нам прийняти чи ні, хоча я був впевнений абсолютно, що здорове ядро обласної державної ради, це депутатське, воно прийме це рішення. І тоді дуже багато і офіс реформ, і працівники обласної адміністрації, районних, і депутатський корпус весь, і ми запрошували абсолютно, більшість депутатів обласної ради приймали участь, і саме тоді дуже велася велика роз'яснення роботи. Зараз процес, він продовжується, ми вже отримуємо і в обласну раду, і в обласну державну адміністрацію листи від сільських, селищних рад. У нас є приклади сьогодні по об'єднанню декілька громад з Южноукраїнським. Є приклади по об'єднанню громад в Баштанському, в Очаківському районі. І я просто вже про це говорився. Я думаю, що саме після виборів цей процес продовжиться. І на прикладі перших громад, які отримують вже бюджетний ресурс, зовсім інший. Я думаю, цей процес піде і далі в нашій країні.
і в тому числі області. Ви сказали про бурхливі обговорення. Ну, бурхливі обговорення були не лише з цього питання. За останнім часом досить багато таких гострих питань, гострих кутів і під час засідань комісії, і безпосередньо у сесійній залі. Як вам вдавалося все ж таки знайти конструктив? Якось ці ситуації втримати емоції та прийняти конструктивні рішення? Ну, по-перше, я являюсь на перше скликання депутатом обласної ради, і коли став головою, тоді ще були консультації, і все ж таки мене, я думаю, що вирішує те, що мене знає дуже багато людей уже не перший рік, і не другий, і не третій. По-друге, я завжди розумію, що те, що відбувається в сесійній залі, це те, що ми бачимо, і не завжди люди розуміють, знають, незважаючи на те, що ведеться пряма трансляція. А інколи я вважаю, що і не треба, щоб всі це розуміли, знали про те, які насправді перипетії інколи приходиться вирішувати, щоб досягти порозуміння в тому чи іншому питанні. Але я впевнений в тому, що обласна рада, районна рада – це не Верховна Рада. Там інколи депутати просто не встигають розглядати всі проєкти законів в комітетах, хоча вони повинні цього робити, але ми бачимо, в якому вони форматі сьогодні працюють. Нам вже вдавалося, і я думаю, що і надалі буде вдаватися і в слідуючому скликанні. Я просто маю надію, тому що зовсім інший буде підход до формування і коаліції, і так далі. Але я надіюсь на те, що це буде відбуватися в слідуючому скликанні. Нам вдавалося основні питання вирішувати на засіданнях профільних комісій. Інколи її приходили збирати і декілька разів. Але ми завжди викликали всі зацікавлені сторони і від виконавчої влади, і від представників. Питань же ж, це я тільки ті сказав, а скільки питань було і таких от списів було зломано і по мисливським гвіддям, і по виділення, по надання дозволу по обробці надр, розробці надр і так далі. Але і по виділенню коштів там на придбання чи там автобусів, чи якогось іншого медичного обладнання і так далі, таке інше. І все ж таки ми знаходили здоровий глузд і завжди, виходячи на сесію, незважаючи на певні якісь вже навіть дискусії, ми приймали необхідні рішення для Миколаївської громади. Володимир Вікторович, я вам дякую за відповідь. А нашим телеглядачам нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. І якщо у вас є запитання до голови обласної ради Володимира Лусти, ви можете їх поставити, зателефонувавши до нашої студії. А ми продовжуємо. Володимир Вікторович, на ці вибори, до речі, у нас от якраз є дзвінок телеглядача, будь ласка, ви в ефірі. Можливо, ще скажу. Так, ми вас слухаємо. Алло. Да-да. Добрый вечер. У меня такой вопрос. У нас в области практически разрушены дороги все. Зато наш зерновой миллионер выступает против лесовых комплексов, которые исправляли как-то ситуацию. Понятно, что разрушают зерновики дороги. Что власть думает делать с этой проблемой? Спасибо. Я зрозумів питання. Насправді, чесно кажучи, в мене є своя особиста думка, вона, можливо, навіть відрізняється від підходів сьогодні влади не тільки миколаївської, до речі, вона настільки відрізняється від підходів миколаївської влади, а від підходів влади центральної, нашої Верховної Ради, Кабінету міністрів, Міністерства інфраструктури. У нас, до речі, недавно відбулося виїзне засідання комітету, постійного комітету Верховної Ради з питань транспорту, і там це питання теж піднімалось, і було прийнято рішення рекомендувати, і там були заступники міністра інфраструктури, рекомендувати профільному міністерству скоріш вирішити питання за встановлення вагових комплексів на дорогах не тільки Миколаївської, але і сусідніх Херсонської, Одеської областей. Я сьогодні давав інтерв'ю, воно вийшло в одному з друкованих інтернет-видань, і я скажу, знову ж повторю свою точку зору. Вважаю, що це все ж таки недостатня міра, і те, що відбувається у нас з дорогами, це абсолютно об'єктивно. Чому найгірші дороги Миколаївської області? Тому що в Миколаївській області сьогодні принаймні 5-6 величезних терміналів, такі як термінал Бунге, термінал Рексім Евері, термінал заводу Нібулон, морський порт, порт державної продовольчої зернової компанії. Можна далі продовжувати. У нас дуже багато сьогодні трейдерів. Навіть якщо комусь треба повезти ці грузи в Одесу, вони теж поїдуть через Миколаїв. Чи то буде це з півдня, з Херсона, чи то буде з центральної України, з західної, звідкиля. Все, вся, ми є сьогодні таким транспортним вузлом. Зараз є таке модне слово – транспортний хаб.
Але ми отримуємо те, що ми отримуємо. Вся Україна їде на нас з такими 100-тонними вже сьогодні, 90-80-тонними машинами, яких ще 5-10 років тому назад не було. Я думаю, що якщо є криза, форс-мажор, це війна, це в кінці кінців якісь там погодні катаклізми і те, що відбувається з дорогами Миколаївської області, це є теж форс-мажор. І тому треба кризове управління. Є таке поняття, як кризовий менеджмент. Держава теж повинна виступити кризовим менеджером в тому плані, що треба приймати непопулярні рішення. Я не думаю, що вагові комплекси спасуть сьогодні ситуацію. Вони повинні бути тоді, коли дороги відремонтуються. На це піде рік, два, три, в кращому випадку, якщо будуть кошти. В Миколаївській області на це треба не сотні мільйонів гривень, треба мільярди і мільярди мільйонів гривень, щоб відремонтувати ці дороги. А тому я все-таки хочу сказати, що як вихід, я про нього сьогодні заявляю, і це ми обговорюємо це в тому числі і з представниками міністерства, з народними депутатами. Я вважаю, що зацікавлені такі ситуації, перш за все, всі вважають, що це трейдери. Називають навіть так наших відомих зернотрейдерів, кажуть, що це вони так дороги довели до такого стану. Але сьогодні сільгоспвиробники, їм треба, їм вигідно такий стан речей, коли можна зараз не 30-40 тонн, як раніше, а 100 тонн, вигідно. Перевізникам вигідно? Вигідно. Портам вигідно. Тому, якщо ми говоримо за патріотизм, якщо ми кажемо, що нам болить за Україну, дорога Україна, треба прийняти непопулярне, можливо, рішення, яке буде впливати на недоотримання сверх таких прибутків, все ж таки, я думаю, один вихід. Це на рівні держави, кабінету міністрів, можливо, депутатам, я теж їм кажу про це, треба прийняти законодавче, щоб наші порти не приймали, наприклад, грузовики, яких вага сьогодні перебільшує 50 тонн. Це вирішило всі проблеми. Не треба було б ставити міліцію, патрулі. Не вистачить міліції, не вистачить на кожну дорогу поставити вісові вагові комплекси. На 2-3 роки, поки не зробимо ремонт тих дорог, не те, що ремонт, не побудуємо нові. В Африці температура все ж таки вища в нас, ніж на півдні України. Але ніхто не каже, що дороги сьогодні тонуть, пливуть і так далі. Володимир Вікторович, я вам дякую за відповідь. У нас є ще один дзвінок. Так, будь ласка, ви в ефірі. Мабуть, телеглядач нас не дочекався. Когда в конце концов вы вышли по зарплате завода «Океана»? В предыдущей программе вы сказали, что Мериков занимается этим вопросом, и он у него на контроле. Я не могу попасть 2 месяца ни к Мерикову, ни к Романчуку на прием, потому что у них нема приема. Сколько мы можем терпеть? Мы лишились работы, мы 2 года без работы, а завод работает и процветает. Ответьте, пожалуйста, прости вас, Мерика. Я помню ваш вопрос, и это действительно сказал, что губернатор лично и первый заместитель губернатора Романчук занимается этим вопросом. И поверьте, я всегда имею разговор с ними на эту тему. Более того, я каждую неделю присутствую на аппаратных совещаниях, которые проводит председатель Николаевской областной администрации, и этот вопрос сегодня контролируется. Более того, постепенно, к сожалению, не полностью, на долги погашаются. Единственное все-таки, что есть сегодня большая проблема о судебных исках и спорах между владельцами, которые сегодня находятся за пределами Украины. Но, поверьте, эта проблема, вообще проблема задолженности по зарплате, в том числе наших судостроительных заводов, кстати, кроме «Океана», тоже есть большая проблема, она сегодня до конца не решается, это завод 61-го коммунара, она беспокоит всех, и мы сделаем все невозможное для того, чтобы эту проблему решить. Я, извините, даже могу принести свои личные извинения вам, потому что, получается, что я не сдерживаю свои слова. Завтра утром мы еще раз будем на эту тему разговаривать, но поверьте, вот буквально в понедельник шел разговор, и есть решение такой проблемы. Тот же самый Николай Павлович Романчук просто говорил о том, что в ближайшее время задолженность по океану будет решаться. Спасибо. И у нас снова есть звонок. Вы в эфире, пожалуйста, мы вас слушаем. Здравствуйте. Здравствуйте. Проживаю в центральном доме, в центральном районе на Адмирала Макарова, 26. Сюда когда-нибудь будет приходить какой-то известный за наш дом? Старый флигель, больше 100 лет, валится, зайти в хату невозможно. Это кошмар какой-то. И до Мерикова ходила, и до Дятла ходила, до Жукова, до Гранатурова. Никаких ответов, ни приветов. Что же это за дела? Неужели нельзя посмотреть, что дом на добром слове держится? Спасибо, мы вас поняли. Спасибо за звонок. Как бы там ни было, эта проблема сегодня города Николаева, я ни в коем случае себя ее не отодвигаю, не хочу сказать, что город Николаев должен решить, а областная власть здесь ни при чем. Я думаю, что еще раз мы проговорим с Юрием Исаевичем, тем более в преддверии выборов, я думаю, что это
ему в первую очередь нужно было будет сделать. Я с его заместителями тоже сегодня, и Гайдаржи, и Андриенко, может, даже после передачи в телефонном режиме я просто поставлю вопрос о том, что вот сегодня есть такая обеспокоенность жителей, она не первый год уже поднимается, с тем, чтобы именно город, именно центральный район, с главой центрального района буду тоже говорить с Карцевым о том, чтобы это все решалось сегодня. Я вам дякую за відповідь. Да. І, Володимир Вікторович, ви згадали про вибори. У нас є ще трохи часу. Хочу запитати вас, ви очолили на цих виборах, очолили кандидатський список такої досить нової, нікому ще невідомої політичної сили «Наш край». Якщо подивитись на список кандидатів, то там є досить багато відомих особистостей, різних, не завжди ставлення до них однозначне у нашому суспільстві, у нашій громаді. Як ви об'єднали таких різних людей? За якими принципами? Як ви зібрали цю команду? Ну, я не думаю, що можливо формат цієї передачі як голови обласної ради, він спонукає багато говорити саме за політичну таку от складову нашого сьогоднішнього життя, але це дійсно є життя, і я очолюю сьогодні обласну організацію нашого краю. І якщо десь два місяці назад наш край почав здійснювати свою діяльність як політична організація в Україні, то обласна організація півтора місяця назад. Знаєте, інколи стаються такі речі, які по великому рахунку з першого разу здаються неможливими. І я сьогодні можу сказати, заявити про те, що не буду говорити абсолютно кількість відсотків і так далі, я можу сказати, що абсолютній більшості районних, міських рад Миколаївської області, в тому числі міста Миколаєва і нашого обласного центру обласній раді, будуть створені фракції нашого краю. Ми це вже сьогодні розуміємо, тому що дійсно ввійшли люди, які досить знакові сьогодні. А чому так сталося? Тому що насправді дуже велика кількість людей, підприємців, освітян. У нас, до речі, є учасники АТО, є волонтери, є медики, дуже багато людей, які сьогодні не бажають мати або праві, або ліві радикальні погляди. Вони просто хочуть, по великому рахунку, стабільності в житті, вони хочуть з тим, щоб була економічна, політична, інша стабільність. І якраз це і стало тою відправною точкою до об'єднання саме таких людей. У нас дуже багато сьогодні впливових аграріїв, аграріїв, які не тільки там добиваються якихось результатів, там справно сплачують свої паї, таке інше, але вони виконують роль держави, і саме соціальний сектор допомагають простим людям. І я думаю, що від цього і буде успіх нашого краю. Я вам дякую. І у нас є ще один дзвінок, ми, мабуть, встигнемо на нього відповісти в рамках нашого ефіру. Будь ласка. Спасибо. Добрий вечір. Здравствуйте. Господин губернатор, вот у меня к вам такой вопрос. Я сам живу в Вознесенском районе, в селе Сергиново. У нас здесь считается совхоз. Вот нам каждый год обещают распаёвку земли. Есть такой у нас директор совхоза Ильиневский, Юрий Юрьевич. Вот он кланяется, на колени падает, будем распаёвывать. И вот, никакого сдвига нет. Вы можете, как губернатор области, как представитель президента, посодействовать нам, людям, просим крестьянам, чтобы они не ковыряли за это изображение в дерьме, а имели свою землю, как все нормальные люди имеют. Спасибо. Я услышал. Спасибо. Да, спасибо. Мы вас поняли. Смотрите, я просто хочу поправить. Я не являюсь главой Николаевской областной администрации, представителем президента. Я председатель Николаевского областного совета, то есть возглавляю депутатский корпус Николаевской области. Но я знаю эту проблему. Эта проблема касается не только Яструбинова, не только Вознесенского района. Это проблема сегодня бывшего хозяйства Степовое в Николаевском районе. Это проблема сегодня и других хозяйств. А самое главное, это эти все хозяйства имеют статус государственных. Их мало осталось в Николаевской области. Тем не менее, у нас вот за последние несколько месяцев дважды был министр аграрного сектора господин Павленко. И действительно, в первую очередь губернатор, и я там присутствовал на этом разговоре, мы ставили вопрос о распаивании таких земель с тем, чтобы все абсолютно люди, которые проживают на территории Николаевской области, имели абсолютно равные права по отношению к своим землям и всем, чтобы они могли иметь в своем владении землю и получать за это то, что получают люди в соседних селах, в соседних населениях.
населенных пунктах. Министр сказал однозначно, и мы это видим, это понимаем, такая же позиция наших народных депутатов группы Николаевщина, мы с ними тоже общаемся, о том, что все государственные предприятия к концу года начнут и в начале следующего года, до середины следующего года будут, ну, я прийду на державном, вони будуть роздержавлені, а перший крок, який буде, це якраз буде розпайовано А – майно і Б – земля. Тобто я можу сказати вам і можу сказати всім людям, які мають сьогодні ту ж саму проблему, про те, що цей процес повинен закінчитись. У нас залишилось таких підприємств аграрних біля десятка на всю Миколаївську область, а це були сотні і сотні, тисячі. Я думаю, що, ну, можливо, я не можу сказати, що це відбудеться за день, але те, що відбудеться раз і назавжди, і дуже скоро, я вам просто гарантую. Не тому, що навіть тому, що я сказав, а тому, що це, ну, цей процес, він об'єктивний і він просто повинен так закінчитися. Володимир Вікторович, я вам дякую за те, що ви знайшли час завітати до нашої студії, відповісти і на наші запитання, і на досить такі непрості запитання наших телеглядачів. Я вам дякую. Я вам теж, і глядачам, до речі, теж. А вам, шановні телеглядачі, нагадую, що в ефірі була програма «Точка зору депутатам». Залишайтесь на телеканалі «Миколаїв».